У Слов'янську працівників навчальних закладів, які відмовилися від вакцинації проти COVID-19, відстороняють від роботи. Заробітна плата при цьому не зберігається. Цю норму запровадив уряд. Вона почала діяти з 8 листопада. У Слов'янську вона торкнулася 15 осіб. Окрім педагогів, до цього переліку потрапили і технічні працівники. Є окремі категорії працівників, це всього 1%. 15 людей, але такі є, які категорично відмовляються від вакцинації. Ну, як сьогодні вже є така інформація, що були працівники, які відмовлялися, але сьогодні з'явилися на роботі, зробивши перше щеплення в пунктах вакцинації. Дитячі садочки так само, ситуація моніториться, і ми вже знаємо, що люди відстороняються. Якщо говорити про позашкільну освіту, там всього 2 працівника відсторонено від роботи сьогодні. Зараз школи знаходяться на дистанційному навчанні, але норма про відсторонення діє в цьому випадку, оскільки жодних виключень не передбачено. На роботу навчальних закладів відсутність педагогів не вплине, запевняє начальник відділу освіти. Вчителі окремі, вони можуть бути замінені іншими вчителями, як і вчителі, які хворіють, так само і технічні працівники, вони можуть замінюватися. Ну, технічні працівники не працюють в повному обсязі, вони отримують середньомісячну заробітну плату, тому що вони мають вимушений простій. Тому говорити про те, що це вплинуло на роботу, це не є такі серйозні цифри. Це навіть одна людина, навіть не в кожному закладі. Думаю, що робота не буде жодним чином паралізована, заклади будуть продовжувати працювати. І це ніяким чином на освітній процес не вплине, навіть після того, як діти вийдуть на очне навчання, на що ми сподіваємося. Щоб уникнути відсторонення, необхідно мати принаймні одну дозу вакцини або довідку щодо протипоказань.